Традиція проводити день без автомобілів почалася в Англії в 1997 році. Тоді цей день відзначали всього близько двох десятків міст. Зате вже до 2001 року до руху офіційно приєдналися більше тисячі міст в 30 країнах світу, в тому числі і Україна. Проводиться цей захід з метою пропаганди ідеї пішого та велосипедного способів пересування та використання громадського транспорту. Цей день насичений різними акціями, що нагадують людям про те, що сучасні автомобілі руйнують і знищують навколишнє середовище, і краще користуватися ними менше і тільки тоді, коли це дійсно потрібно. Наприклад, в США в цей день перекривають автомобільний рух та організовують гуляння громадян. Особливо на Західному узбережжі є так звані паркувальні дні, коли з парковок певної частини міста прибирають всі автомобілі, а на їх місці організовується свято для жителів міста. У Сіетлі існує громадська антиводійська програма. Жителі добровільно відмовляються від використання автомобіля протягом року, і їм навіть видається спеціальне антиводійське посвідчення. Українці також не пасуть задніх і все частіше змінюють авто на більш корисний транспорт. Звісно, в сучасних умовах повністю відмовитися від автомобілів просто неможливо, але хоча б раз на рік можна спробувати.